Місцевий виробник м'ясної продукції ФОП Овчаренко працює на споживчому ринку Кривого Рогу вже майже 20 років. За цей час обсяги виробництва тут значно зросли. Потужності наразі дозволяють виготовляти до 2 тонн продукції на добу. Цей виробник у порівнянні з підприємствами-гігантами галузі є невеликим. Але, незважаючи на цю обставину, у конкурентній боротьбі з ними завоював свою нішу. Перш за все, каже засновник підприємства Світлана Овчаренка, завдяки високій якості і смаковим властивостям своїх м'ясних виробів. Мы не ложим консерванты. На нашем предприятии мы стараемся делать колбасы с натурального мяса, сырья. Ищем поставщиков там, во-первых, где экологически чистые города. Это вот, например, Житомирская область. Это там леса, выпасы, хорошая луга, это там чистая вода. На виробництві баликів, ковбас і сосисок в цеху підприємства використовується сучасне західноєвропейське обладнання, а працюють на ньому досвідчені фахівці з багаторічним стажем. От як старший працівник цеху Наталія Стеблянко. Прежде всего, люби свою роботу треба. І буде все получатися тоді. І старання будуть, все буде получатися, я так думаю. Висока якість ковбас ФОП Овчаренко неодноразово підтверджувалась дипломами престижних виставок-ярмарків. У нашому місті спостерігається стійкий попит на м'ясні вироби цього виробника. Криворозький госстандарт, он имеет четкие лаборатории, он имеет сертификацию. И вот, когда я подала вот это вот, попросила, чтобы проверили на качество, на все, вот они посмотрели. Мы тогда подали на торговую марку якості, и там одобрили. Власного фірмового магазину підприємства ще немає, тому його продукція реалізується у різних торговельних точках Кривого Рогу. Это небольшие лоточки, это на 44-м квартале лазовацкие колбасы, на центральном рынке города Кривого Рога, потом на Харитонова. На місцевому ринку м'ясних виробів ФОП Овчаренко виборов своє місце та імідж якісного виробника. Але цим користуються недобропорядні конкуренти і продають свою продукцію під брендом підприємства або ж як лузувацькі ковбаси. Тож Світлана Овчаренко радить своїм споживачам уважно вивчати маркування товару. Всім покупателям города Кривого Рога дуже благодарна, що вони довіряють нам. І я хочу вас і завірити надальше, що ми будемо дуже старатися, щоб наша продукція приносила вам не тільки удовольствие, но і здоров'я.